можна знову ж таки платити тут за перегляд музейних експозицій. Перше особливо не для черних. І воно буде. Якщо моя дружина в Кракові йде в музей і вона з України, її міскають безкоштовно, то які я буду мати гріх коли. Серега телефонує мені, я зустрічаю на виставку, каже, бо другий раз, правда, є за нами. Ну, ти ж можеш на фотографію? І тут я... Хочеш, не хочеш, ти відчуваєш Примаченко, колір. Вражається так, багато робота, і я гавдоту. Ми планували німський проєкт, але він мав ті роботи з собою вивіски. Ми це зробили добре і дуже добре. Молодець. Що цей проєкт є гідний того, щоб його все ж таки, ну кажу, це тисяча. Коли виставка експонується, так, це напевно під 25-30 тисяч людей цю виставку вже побачить. А тим більше у Львові дуже багато людей, все то переселити. Внукові ту роботу взяв, так? Да. А внучці взяв вон там ту роботу. Бо ми проводимо і майстер-клас для дітей, працюємо з дітьми. Чи ікон, найбільша збірка в світі, якої ніде немає. Так? Його проєкт, це його проєкт, ми по тому проєкту з ним добре знаємося. Да? Прошу, да, це для вас. Так. Дуже дякуємо. Дякуємо. Слава Україні. До побачення.